Вітаю, як зробити корекційні пласти у GIMP. Так, невеличке попередження. Гук записується на планшет, відео записується на комп'ютер. Тому можливо розходження гуку і відео. Так само низька якість гуку, ну і дренно буде чувати. Так, вертаємося до теми. Як зробити же ось у GIMP корекційні пласти? Для тих, хто не ведає, я зараз покажу на фотошопі. Перекладчики, коли перекладають мангу, особливо ось чистять мангу, роблять такі корекційні пласти. Ось Photoshop, у нас малюнок. Сюди ось тут узровні. Натискаємо і ползунок мы отводим. Это у нас тут показывается, где белое брудное, где вот этой шерые некие пиксели возникают и все такое. Мы называем это белый пласт. Потом мы идем вот сюда и отводим уже у левый бок бегунок. Мы называем это черный, потому что тут показывается, как у нас, насколько у нас черного, то есть вот где волосы, тут у нас не важно, что черный, насамрэч у нас там шеры. І ось як це все зробити у GIMP. Тому що у GIMP такої речі нема. Ну, насамрэч можна зробити. Зараз показую. Ось у нас є файл. Виява відкрита. Тут ось, де курсором показую. Треба поставити чорний колір, вибрати. Потім йдемо сюди, ось унизу тут така. Это новый пласт творить. Створяем новый пласт. У режим выбираем Dodge. Я не ведаю, как читается. Потом заполняльник ставим White. И натискаем ОК. Это у нас будет пласт, таки показывает черный. То есть мы его так и называем. Черный. Выбираем. Наступным мы створяем новый пласт. Тут только выбираем режим накладания. Это Barn. Заполняльник мы берем Foreground Color. И натискаем ОК. И это уже наш белый будет показывать. Называем его белый. Ось і все. Більше нічого не треба. Тобто, далі подвоюємо пласти. І можна чистити. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі.